В ефірі «Підсумок фактів четверга» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. На передовій знову маємо пораненого. Сьогодні терористи атакували 12 разів. Найгарячіше на Донецькому напрямку. З гранатометів ворог бив по наших позиціях поблизу Авдіївки. Під ворожий обстріл потрапили і захисники Кам'янки, Водяного, Мар'їнки і Гнутового. На Луганському напрямку бойовики вели вогонь також з гранатометів біля Травневого і Станиці Луганської. І дуже напруженою видалась минула ніч на околицях Ясинуватої. На позиціях українських бійців побував Володимир Михайлов. Планова була задача захватити. Питалися захватувати, заходити з одної сторони, попали на блокпост, на обстріли. Була команда переформуватися, поїхали з другої сторони через воєнкомат, зайшли в центр міста, там попали під мінометний обстріл. Військовослужбовець Хантер розповідає серпневі події 2014-го. Тоді в Ясинуваті українським армійцям вдалося вистояти добу. Однак надійшов наказ відходити. Тепер через 4 роки спостерігає за окупованим містом через бінокль. Желательно довго не наблюдати. Якщо побіг більше там 10 секунд і самі пристріляли, то можна одразу отримати відповідь у вас. Тут гаряче було вчора надвечір. Тоді з бійниць не можна було голови висунути. Стрілянина з невеликими перервами тривала всю ніч. За півчаса за сутінок, вчора десь, мабуть, минут 20 був обстріл. Що? Все було, і пулемети були, і автомати, і та, мабуть, пару вогів були, гранатомет. Постріли з підствольних гранатометів для цих хлопців не страшні. Їх закриває цегла та бетон. Страшне для тих, хто живе в окопах десь, або хто за зданням ховається, якщо на навісній території, то дуже гострі мілкі осколки, що потім вони тяжко лікуються, тяжко виймаються. А от будівлі на околицях Авдіївки бойовики намагаються розбирати з протитанкових гранатометів. Було два постріли по будівлі, після чого вже відразу прийняли рішення і дали хідну відсіч. На світанку, аби вгатити зручного протитанкового гранатомету, один з російських наймиців підкрався до українських позицій за лічені метри. Є група прикриття, яка працює з ним. У разі того, якщо буде відкритий по ньому, якщо його замітять і буде відкритий по ньому вогонь відповідь, то ця людина це швидше за все або кулеметник, або простий стрілок, який його прикриває. Ось цей міст Ясинувацької розв'язки стратегічний для окупаційних військ. Під ним укриття, на ньому пересувні вогневі точки для калібрів сумірних з мінометами 73 міліметри. Вони з моста, вони з дальників б'ють по нас СПГ. І ну, там встановлюють, там ми їх не достаємо далеко відстань. То вони там є можливість їм встановити і вистрілити. За мостом зброя ще серйозніша. Звідти цієї ночі гатили по оборонцях шахти Бутівка. Спалахи видно, скуди йдуть, коли працюють міномети. За моста десь кілометра сюди, навіть півтора, може два. Видно, спишки непогані, коли міномет працює. Вони одиночними пострілами, десь минута-дві, може, задержки йде. На ситуацію навколо обстрілу працівників Донецької фільтрувальної станції армійці реагують категорично. По цивільних автомобілях, тим паче по автобусах, вогонь не відкривають. Тут впевнені, бойовики все інсценували. Як доказ наводять провокацію, яка сталася кілька днів тому. З окупованої Ясинуватої виїхав цивільний автобус, який впритул наближався до українських окопів. Російські наймиці перевіряли реакцію армійців, ті вогонь не відкривали. Він виїхав в нашу сторону, потім на розв'язки повернув наліво, зробив оборот, об'їхав і поїхав десь в сторону, його більше не бачив. Тобто фактично провокували? Мабуть так, бо ця дистанція була десь 600-700 метрів, він тупо проїхався. На швидкості приблизно 40 кілометрів 50 і все з них. Володимир Михайлов, Артур Торович, Йор Прокопчук. Факти. ICTV. Втекли двоє моряків із затриманого Україною кримського судна «Норд». Допомогло їм у цьому російське консульство у Харкові. Корабель порушив українські закони щодо заходу у кримські порти і нелегально ловив рибу в Азовському морі, тож його затримали наші прикордонники. Моряки з Криму були в Україні без своїх українських документів, адже російські паспорти, видані окупаційною владою, наша держава не визнає. Тож рибалки не мали права виїжджати за межі України. Але російські дипломати видали їм нові російські паспорти, і двоє потайки вилетіли з Києва у Мінськ. Коли таких же трюк спробували повторити ще семеро рибалок, їх затримали прикордонники. В Україні таки буде помісна церква. Сьогодні парламент підтримав відповідне звернення президента до Вселенського патріарха. Переконувати депутатів Петро Порошенко приїхав особисто. І навіть попри блокування трибуни опозицією, важливе питання вдалося проголосувати. Подробиці від Василя Савчанюка.
Релігія об'єднує. Законотворці сьогодні вперше за тиждень об'єдналися навколо важливого рішення – підтримання звернення президента до Вселенського патріарха про створення Української помісної церкви. Переконувати депутатів голосувати за Петро Порошенко прийшов до парламенту. Він розповів, скільки часу тривали складні переговори і розкрив деталі останньої зустрічі із Вселенським патріархом Варфоломієм. Я нарешті відчув, що настав вже час розрізати цю дипломатичну тишу швидкими конкретними кроками. Бачите, навіть сонце вийшло під час обговорення нашого питання. Окрім звернення президента і церковних ієрархів Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної церкви, потрібна і згода парламенту. Тож Порошенко закликав Верховну Раду підтримати це історичне рішення. Воно виходить далеко за межі церковного. І йдеться про наше остаточне унезалежнення від Москви. Шановні, тут не лише релігія, тут геополітика. І для мене це справа утвердження незалежної помісної церкви такої ж ваги, як здобуті безвіз, угода про асоціацію з Євросоюзом. Переконував депутатів і спікер Андрій Парубій сподівається, що право на автокефалію ми отримаємо вже зовсім скоро, якраз до 1030-річчя хрещення Київської Русі. Ми з Божою поміччю відновлюємо історичну справедливість. Адже церковні канони чітко стверджують, що кожен народ, кожна незалежна держава має право на свою незалежну церкву. Та аргументи президента і спікера подіяли не на всіх депутатів. У Поблоці та групи «Відродження» одразу ж заявили, вони проти. Адже їм здається, що таким голосуванням політики втручаються у справи церковні. Аби показати, наскільки вони рішуче налаштовані, всі опоблоківці вийшли на центральну трибуну. А Юрій Бойко запевнив, предстоятель Української православної церкви Московського патріархату вказівок з Москви не виконує. Я ніколи не повірю, що владика Ануфрій може керуватись кимось ззовні країни, тому що знає, що він є патріот країни і людина чесна, яка служить Богу. Тому наша фракція виступає проти цієї постанови. Натомість у Народному фронті нагадали, у храмах Московського патріархату і досі моляться за російського патріарха Кирила, близького друга Путіна, який точно не хоче бачити незалежної української церкви. Нам про це пояснив патріарх Кирил. Він сказав прямо, що Київ – наш Єрусалим і наш Константинополь. І ми його ніколи не відпустимо. Зрештою, коли дійшли до голосування, на табло було 268 «за». 268 «за». Постанова прийнята. Слава Україні! Василь Саф'янюк, Євген Зозуля. Факти. ICTV. Після виступу у Верховній Раді президент екстрено скликав воєнний кабінет при Раді національної безпеки і оборони. Зібрались керівники силових відомств, урядовці та генерали. Головна тема – інформаційна безпека держави і протидія російській пропаганді на Донбасі. Президент хотів дізнатися, чи вдалося покращити сигнал наших ЗМІ на окупованій території, адже міжнародні партнери надали Україні передавачі. Наскільки ефективно вони працюють, Петро Порошенко вже скоро перевірить сам, коли відвідає Донбас. Мова йде не лише по системі протидії російському мовленню антиукраїнському, а мова йдеться про те, щоб донести сигнал українських засобів масової інформації, які сьогодні можуть вважатися щепленням проти російської пропаганди. ГПУ хоче позбавити недоторканності ще 5 народних депутатів. Як заявив генпрокурор Юрій Луценко, в нього є докази від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Водночас матеріали поки ще вивчають юристи. Про кого з депутатів йдеться, генпрокурор не уточнив. Тож Луценко готує новий шквал у політиці. Тим часом у Києві насправді штормить. Нині у столиці вирують сильні вітри, подекуди до 20 метрів за секунду. Ледь не сталося трагедії в районі КПІ. З нового торгового центру зірвався величезний лист металу і впав на літню жінку. З травмою голови її шпиталізували. А на вулиці Виборській вітер повалив величезне дерево. На щастя, ніхто не постраждав. Під Києвом також впало дерево на виїзді з села Зазим'я просто на проїжджу частину. Виник невеличкий затор, поки люди самотужки не звільнили дорогу. Тим часом вітер мандрує далі. Синоптики попереджають, завтра шквали дошкулятимуть жителям східних регіонів.
Мільйон українців уже обрали для себе сімейного лікаря. Про це повідомила очільниця МОЗ Уляна Супрун. Компанія стартувала лише 3 тижні тому. Нагадаю, українці можуть обрати сімейних лікарів, заклади яких підключились до електронної системи. Усі їхні послуги будуть повністю покриватися з держбюджету. Україна намагається розвивати зелену енергетику. Але водночас з великим обсягом поки навряд чи впорається. Головна проблема – немає батарей, які б її зберігали. Бо погода нестабільна. Тож користуватися сонцем і вітром можна лише за можливості і краще енергію накопичувати. Такий проєкт в Австралії вже втілив відомий вчений Ілон Маск. Подібні батареї успішно працюють і в Європі. Усе докладно розкаже наш Олексій Савіцький. Електрики від сонця та вітру в Україні щороку більшає, але вітчизняних енергетиків це не тішить. Зі зростанням кількості зелених електростанцій доведеться будувати нові потужності, які убезпечать систему від перебоїв у годину пік. Адже сонячні та вітрові станції дуже залежні від погоди. І аби збалансувати їх роботу, доведеться будувати інші електростанції, зокрема гідроакумулюючі чи вугільні. Неможливо допустити, щоб зростання чистої енергії супроводжувалося зростанням виробництва брудної енергії з вугілля. Кращий варіант – побудова так званих енергосховищ – великих потужних батарей, які акумулюють електрику з альтернативних джерел, коли та не потрібна, і віддають її у годину пік. Всі, мабуть, чули про проєкт Ілона Маска в Австралії, який саме для балансування вітрової станції було збудовано з потужністю 50 МВт. Дещо подібне потрібно і в енергетичній системі України, приблизно в обсязі до 500 МВт з урахуванням масштабів нашої енергосистеми. Та поки такими сховищами Україна похвалитися не може. Тим часом у ЄС потужні акумулятори давно будують у парі з вітровими чи сонячними станціями. Треба прислуховуватись досвіду європейських країн і впроваджувати ці системи в Україні. Тоді у нас не буде проблем, тоді ми досягнемо і 10, і 15%, і 25% за рахунок відновлення джерел енергії. У німецькому селищі Фельдхайм усі 100% відновлювальної енергетики, адже поруч великий вітровий парк і біогазова станція. Жодних проблем з балансуванням тут не виникає. Якщо в мережі в непікові години стало забагато електрики, енергосховища можуть забирати її, аби потім віддати в пікові години, коли електроенергія необхідна. Для розуміння потужності нашого енергосховища вистачить, аби зарядити, наприклад, 5 мільйонів мобільних телефонів. І так по всій Німеччині. Україні нині справжній бум на енергосховища. Мініатюрні їх версії ставлять просто в домівках, а промислові варіанти будують поблизу потужних електростанцій. Енергосховища навіть витісняють традиційні для нас лінії електропередач. Альтернативна енергетика має велику перевагу. Ви можете виробляти електрику локально. Тож не треба будувати великої кількості ліній електропередач і витрачати в них енергію та гроші. Значно розумніше інвестувати в енергосховища. Німеччина нині планує будувати великі енергосховища на півночі країни, які зможуть забезпечувати електрикою цілий регіон протягом 3-4 днів. Колишній член парламенту Німеччини від партії «Зелених» Ханс Джозеф Фелл підказує ще один варіант для розв'язання проблеми – електрокари. Україна могла б балансувати навіть завдяки електрокарам. У вас нині їх стає дедалі більше. Тож уночі енергію від, наприклад, вітрових станцій можна заряджати електрокари. Альтернативна енергетика – це найкращий шлях для України стати економічно і політично незалежною. Крім того, не забувайте про екологію. Без нових маневрових потужностей альтернативний бум в Україні неможливий. Тож німецькі енергетики радять своїм українським колегам інвестувати гроші не в застарілі мережі, а в сучасні енергосховища. Тоді енергія вітру та сонця стане звичною не лише в Німеччині, а й в Україні. Олексій Савіцький та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. У Єревані 40 мітингувальників залишаються у поліцейських відділках. І це незважаючи на заклик новообраного прем'єра Сержа Сарксяна до діалогу та примирення. Саме проти його обрання главою уряду вже тиждень тривають протести. Але напередодні парламент затвердив Сарксяна. Сьогодні ж вранці тисячі людей заблокували Кабмін. Протестувальники обурені, що Сарксян 10 років був президентом і вже не мав права бути главою держави. Однак зробив політичну рокіровку і змінив форму правління на парламентську. Тож тепер він отримав найбільші в державі повноваження у кріслі прем'єра і може керувати державою стільки, скільки його партія виграватиме парламентські вибори. Проте вірмени не здаються. Опозиція вже оголосила революцію. Нас спочатку було декілька, а тепер понад 40 тисяч. Тобто люди хочуть змін, усі їх чекають.
Росія ще більше утискає права своїх громадян. Уряд розпорядився, щоб мобільні компанії зберігали всі розмови і повідомлення росіян протягом місяця. Йдеться також про відео, фото і аудіозаписи, які пересилаються. Офіційні мотиви начебто для боротьби з тероризмом. Водночас з 16 квітня Москва обмежила і інтернет, свободу росіян. Частково заблоковані найпопулярніші додатки для листування – месенджер і телеграм. Сьогодні 75 років від повстання у Варшавському гетто. Тоді був перший і єдиний збройний опір євреїв-нацистам. У загороджених колючим дротом кварталах польської столиці у нелюдських умовах перебувало півмільйона євреїв. Звідти їх депортували у концтабори. Нацисти таким чином хотіли остаточно вирішити єврейське питання. Підпільна польська армія Крайова намагалася зірвати це вивезення. Загони СС та поліції ліквідували повстанців і зрівняли із землею гетто. Водночас повстання проти сил нацистів, які значно переважали, стало символом свободи і спротиву. Хто зараз головний на селі? Відповідь однозначна – тракторист. Ворачів нині роботи не початий край. Черга на кілька тижнів, а заробляють до 1500 гривень на день. Не менше мають і фахівці з садівництва. Адже розібратися, що дерева треба відрізати, а що прищепити, можуть лише одиниці. Зі справжніми знавцями своєї справи познайомилась Оксана Михайлова. Тридцятидев'ятирічний Олександр Чорнак із Закарпаття – тракторист у другому поколінні. Його старенькому трактору понад півстоліття, але не підводить і годує всю родину. Щоб чотириколісний приносив прибуток, його треба шанувати, каже. Зробили невеличку модернізацію. Значить, поставили стартер на нього. Двигун уже не з цього трактора. Нині в Олександра розпал сезону. Робочий день від рання до смеркання. Бо треба встигнути все зробити на полі і собі, і людям. Орати ще мокро, але робота є. Зараз оприскуємо. Є такий препарат антистресовий. У селі кілька трактористів, але всі навесні на розхват. Часом доводиться чекати на тракториста у черзі по кілька днів. Ми за прошлого року платили по 1000 гривень за трактора. І 10 сотиків обробляв нам. Уже не той час, щоб без техніки землю обробляти. Без трактора дуже важко. Якби не трактор, то би ніхто нічого теперішній час не садив, не орав. Торік сотка зораного трактором городу в середньому коштувала 100 гривень. Тож кожен, хто має техніку, за день чистого доходу міг заробити до 1500 гривень. Працьовитим на життя більш, ніж вистачає. А це вже Київщина, передмістя столиці. Окулюровочний ножик. Тоненьке таке лезо, так? Да. Також пилка, секатор. Це як хірургічний набір, але для садівника. Без нього Олександр лише кілька місяців взимку. А решту часу дерева саджає, обрізає, щеплює. Немає спеціальної освіти, але знають його і в сусідніх селах. Бо ж може врятувати будь-яку рослину. Знайомі і знайомі знайомих. Отак. Сарафанне радіо. Да. Реклами ніякої, і вона й не потрібна. Коли в 90-ті був непростий час, навчився ремесла від родича. І тепер це щоденний хліб. За декілька років, тільки вже, мабуть, на 5-й, на 7-й, на 10-й, там вже якби щось робиш автоматично. Зараз хоч трохи запізно для обрізки дерев, але так їм точно буде легше, каже. То можна, в принципі, сильно обрізати. Хай буде менше тих плодів, але вони будуть крупніші. А саме час зараз для щеплення. Тож Олександр за кілька хвилин на одне дерево щеплює три сорти. Деякі, як от парижанка, вартують добру ціну на прилавках супермаркетів. А тепер ростимуть і в садку під Києвом, бо сорт невибагливий. Буде плодоносити навіть в пустелі. І це ремесло теж навіть в епоху цифрових технологій потрібне. Середня ставка садівника нині від 5 до 8 тисяч гривень на місяць. Та працюючи на себе, можна заробляти в рази більше. Оксана Михайлова, Світлана Кобиця, Микола Зуценко та Вадим Шишканич. Факти ICTV. І на цьому факти з вами прощаються. До завтра. Бажаю гарного вечора і на добраніч.